Слава Україні, пані та панове! Наш черговий протианглізм. У травневі дні дуже хочеться говорити про того, хто написав більше за своє життя, ніж ми за усе своє життя читаємо. Я маю на увазі Франка, бо саме 28 травня 1916 року він відійшов у вічність. І здавалося би, що українці мають максимально популяризувати його творчість, і, зокрема, його блискучі рядки книги «Морська глибина». Хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивні перли виносить. Але ми умудрилися вже навіть до того, що запозичили англізм, який стосується обігу книг. І обізвали цей процес «буккросинг». І не будь-де ми його обізвали, а обізвали його у тесті із зовнішнього незалежного оцінювання і не з будь-якого предмету, наприклад, з англійської мови, а обізвали його так саме в тесті з української мови та літератури, начебто тест з української мови і літератури на ЗНО не має бути бездоганним в контексті неосяжного багатства нашої мови. Але у цьому тесті ЗНО ми читаємо таке. Буккросинг. Перетворюємо світ на суцільну бібліотеку. Отже, запитання риторичне. А що ж тоді аналізувати в англійських текстах, якщо в українських текстах ми маємо аналізувати абсолютно недоречні новоанглізми, бо цей буккросинг ми можемо замінити цілою низкою синонімів на зразок книгообіг, книгооберт, книгообмін, книгорух. І все це відповідатиме тому процесу, незважаючи на те, що хтось буде нам вказувати, що, могляв, буккросинг – це щось відмінне від книгообміну і книгоруху, а це всього-навсього, коли ми запускаємо у вільний обіг книгу і фіксуємо це на інтернет-джерелі. Хто це вигадав? Ідею цього книгообігу, чи книгоруху, чи книгообміну, наголошую, вигадав Рон Горнбекер. Я не знаю, хто це такий. Допоможіть мені це з'ясувати. Бо ці відкриті, зокрема, е-джерела, пишуть його прізвище через Хорнбекер, себто у російській транслітерації. Тобто ми з вами до такої міри занечистилися і до такої міри узалежнилися, що, беручи новоанглізм, ми пропонуємо його українцям ще й в московській транслітерації. Тобто, якщо, звичайно, умови джерелі прізвище цього чоловіка пишеться через H, то українці мають його передати як Горнберг, а не Хорнберг, як це передають москалі, позаяк вони не мають звука Г, а отже не мають і відповідної букви, а мають Г, і мають Х, і їхнє Г графічно збігається із нашим Г. Так от цей чоловік, за прикладу обміну речей на зразок велосипедів чи інших речей, запровадив це у своєму готелі, залишивши відповідну записку у книжці. І цей книгообіг чи книгообмін з реєстрацією на відповідній інтернет-сторінці набув великих обертів і великої кількості шанувальників такого способу обміну книжками. Чесно кажучи, я би так книжками не обмінювалася і ніколи не відпустила би жодної своєї книжки ні в чиї вільні руки. Винятково давала б лише тим людям, в яких я упевнена, або, звісно, залишала в своїй бібліотеці для найближчих, для мене, людей. Наш словник, найбільший перекладний, що містить понад 100 тисяч англійських одиниць в перекладі нашою неповторною мовою, не містить цього слова. Тоді, коли малий оксфордський словник це слово фіксує, нагадаю собі, із 2004 року. Звісно, що надзвичайно цікаво заходити в англійську мову, пізнавати її багатство, зокрема багатозначність слів, їхню омонімію. Так от, коли ми розгорнемо
перекладний словник, як я вже казала, що функціонує у нашій мові, то слово «кросінг» в англійській мові маєтиме кілька значень. І, зокрема, це такі – перекреслювання, перетин, схрещення, перехрещення, перехрестя, перехід, роздоріжжя, переїзд по воді, переправа, перетин залізничних колій, роз'їзд, технічна хрестовина і схрещування. Отже, шановне панство, перш ніж запозичувати чуже слово, треба чітко збагнути, яку реалію це слово називає у мові джерелі. А потім цю реалію не тупо брати з чужої мови і не калькувати тупо перекладати, а переносити її на наш ґрунт. І, власне, тоді, коли ви перенесете на наш ґрунт цю непогану технічну подію, то ви отримаєте цілу низку синонімів, серед яких книгорух, книгообмін, книгообіг, мандрокнига і так далі. І тоді у різних містах будки з тими книгами не будуть обізвані непотрібним для нас англізмом «буккросинг», а, наприклад, «книгомандри», чи «книгорух», чи «книгообіг». Успіху вам у віднайденні своєї книги, яку не просто ви будете читати, а яка буде читати вас. Тоді ви реально досягли хоч якогось результату у пізнанні того, що таке книгорух. До зустрічі в наступному проти англізмі.